Усім привіт! Це знову я, Галина Скрентович, і я вітаю вас на своєму каналі «Задоволення для душі». Нарешті, після такої тривалої перерви, я знову знімаю своє відео. І це відео сьогодні буде присвячене завершеній практично повністю роботі по набору від «Золотого руна» з назвою «Зимовий захід». Як пам'ятаєте, цю роботу я вишивала в рамках проєкту за назвою «Будиночки». І по закінченню цього проєкту ця робота у мене не була завершена. Було залишено ось так, вишита приблизно ось така частина. А ця частина вишивалася вже не в межах проєкту. Зараз ви перед собою бачите повністю вишиту хрестиком картину за винятком бекстічу. Крім хрестика, в цій роботі ще є присутній бекстіч, і він буде вишитий на ось цих віконечках кругом іти. Також бекстіч присутній буде в поручнях від ось цього кам'яного мостика. В принципі, його тут небагато, але я вирішила все-таки показати, як виглядає вишита робота поки що на даному етапі. Так от, ця робота була відкладена у мене на деякий час, оскільки я вишивала ще одну роботу по іншому сумісному проєкту за назвою «Море». Але не тільки по цій причині вона у мене відлежувалася. Справа в тому, що, як не прикро, в цьому наборі є дуже велика нехватка ниток, з якою я стикнулася, і деякий час робота лежала саме через те, що я не мала чим її завершити. Спочатку у мене закінчилися певні кольори, їх було три. От, і я думала, як мені зробити краще, чи можливо підібрати з гами, яка у мене є, кольорів фірми ДМЦ, але все-таки вирішила завершити оригінальними нитками, оскільки в цьому наборі йдуть нитки Мадейра. Отже, я вирішила закінчити і повністю постаратися підібрати нитки цієї фірми, щоб не було ніяких неприємностей, щоб не було видно різниці у підборі ниток. Тому ця робота в мене така з пригодами. Що я зробила? Насамперед, я хотіла підібрати нитки по інтернету, так як в нас не продаються нитки Мадейра в нашому місті. І я вирішила спробувати такий експеримент. Я замовила ниточки по інтернету, дивлячись на монітор. Ну, це, звичайно, була дуже велика авантюра. Самі розумієте, що по монітору вгадати колір дуже важко. Тому з 10 кольорів, які я замовила, я по монітору вгадала тільки один відтінок. Я зрозуміла, що таким чином я не зможу підібрати нитки, і вирішила замовити карту кольорів від фірми Мадейра. В мене ще пішов деякий час на пошуки цієї карти, тому що її не так легко купити. Але коли я знайшла і придбала, це мені значно полегшило мою справу, тому що я вже могла легко підібрати кольори, оскільки поживі подивитися от палітрі і підібрати. Спочатку, як я сказала, мені не вистачало трьох кольорів всього, але таких кольорів, яких досить багато іде в цій роботі. Зокрема, у мене закінчився найпершим ось такий блідо-блідо-жовтий колір, який йде на небі, а також він йде великою кількістю в блендах, ось тут, де використовується вишивка, йде сніг. Також закінчився у мене колір ось такий персиковий, також на досить великому участку. Ось тут вже мені його не вистачало, ось тут мені вже його не вистачало. Закінчилися кольори жовті, які йшли на вікнах, а також інші кольори. Тому поступово мені приходилось все дозамовляти і дозамовляти ниток. І в кінцевому підсумку мені не вистачило 15 відтінків кольорів в цій роботі. Уявляєте собі? З таким я зіткнулася вперше. Я вишивала вже декілька робіт від фірми «Золоте руно». Вишивала хурму натюрморт, вишивала малиш, такий
фото на чорному тлі я викладала в моїх одних з відео. От. Ну, там мені були такі випадки, коли не вистачало трошки, буквально на декілька хрестиків, там на 1, 2, на 5, ну до 10 максимум хрестиків. Ну, щоб на таку велику кількість ниток мені не вистачало, це мене дуже здивувало. При тому, що сюжет, як ви бачите, дуже красивий. Схема мені дуже сподобалася, як вона опрацьована, як вона розроблена. В принципі, трудностей немає в самій вишивці цієї роботи, і результат дуже гарний виходить. Але, дівчата і хлопці, 15 відтінків – це вже занадто. Я зараз спробую вам якраз показати ось цих 15 відтінків, які мені прийшлося дозамовити. Ось, подивіться, будь ласка. Ось скільки ниток в мене залишилося. Зокрема, залишилося зелених. Досить. Вони використані тільки в одній оцій ялинці і більше ніде в роботі більше не зустрічаються. От. І решту зараз ви побачите зблизька, де підписані номера, яких мені не вистачало. От можна подивитися. 41 номер. Це вже я підібрала в Мадейрі, він йде 909. Інші кольори. Ось. 21, 23, 24 не вистачило. Далі 34, 35, 37, 38, 40. Знову ж таки, ось тут бачимо. І якщо ми всі ці кольори порахуємо, це рівно 15 відтінків кольорів, яких мені не вистачило. Ось якраз ці відтінки кольорів. Зокрема, як бачимо, навіть по моточку, от скільки я вже вишила пів мотка. Можете собі уявити, це не один-два хрестики. Це 101-го кольору не вистачало мені ось така велика кількість ниток, що я вже використала пів мотка. Те ж саме от з цим кольором. Також видно, що його багато використано. Ну і інших відтінків. Звичайно, що були і ті відтінки, яких мені не вистачило буквально на декілька хрестиків. При тому, дівчата і хлопці, що вишиваю я по кольорах, а не парковкою. Виворотна сторона у мене без великих протяжок, можна подивитися, нема великих протяжок. Тому оправдати таку нехватку ниток я не можу. Не можу зрозуміти, чому стільки ниток не вистачає. Набір не був пошкоджений, він був опломбований, тому це не в магазині хтось витягнув нитки з набору. Це виробник ось так комплектує свої набори. На жаль, після таких випадків зв'язуватися з набором від Золотого Руна все менше хочеться. От єдине, що мені дуже подобаються сюжети, і тільки виключно через це я вишиваю набори від Золотого Руна. Але майте на увазі, що якщо ви купляєте набір, що цілком вірогідно, що ви стикнетеся з такою ж проблемою, як і я. Ще один момент цікавий. Вишиваючи цей набір, у мене особиста неприязнь до ниток Мадейра. Не люблю я ними вишивати, вони мені не подобаються по якості. Ну, це можна стерпіти, до всього можна звикнути. Бачачи, який результат вимальовується, я старалася на цьому не зациклюватися, не звертати уваги на це. Деякі дівчата такий сумнів висловили стосовно того, що, можливо, в наборах саме не нитки Мадейра, а якісь інші кладуть. Я також вже почала сумніватися, думаю, можливо, дійсно це так, можливо, це не нитки Мадейра погані, можливо, просто це зовсім інші нитки там стоять. От. І я, коли купила оригінальні ниточки Мадейра, я вже мала можливість спробувати і порівняти. Дійсно, по якості вони ідентичні тим, які знаходяться у наборі, тому і по кольорах, в принципі, вони всі ті самі. Тільки мене знову ж таки чекав один сюрприз. Як бачимо на планшеточці, от кольори 38, зокрема, 38 відтінок, самий темний відтінок, який використовується ось тут на деревах. Ну, тут він використовується в кущах.
Коли вишивала я ним, я зразу помітила, ще коли не купляла мальтейровські нитки окремо, я помітила, що вони якби трошки товстіші і дуже гладенькі. І ними було дуже приємно вишивати. Так от, відносно відтінку за номером 38 в цьому наборі, як я сказала, я бачила, що він по якості дуже відрізняється від інших ниточок, які були на цій планшетці. І коли мені не вистачило цього відтінку, я вирішила, що без проблем зможу підібрати його по карті кольорів від фірми Madeira, жива карта кольорів, яка у мене є. Я вирішила, що без проблем підберу цей відтінок, але виявилося, що я не можу знайти цього відтінку у карті кольорів. Ось найтемніший відтінок, який схожий до цього, був за номером 1712, але він виявилося, що відрізняється від даного на планшеті десь приблизно на півтона, він світліший, можливо, навіть і більше. От. І я не зрозуміла, в чому справа. Тоді я вирішила подивитися в карту кольорів від фірми DMC, яка також у мене є жива карта. І я дуже здивувалася, коли побачила, що ось цей колір, який представлений на планшетці, повністю відповідає по кольору, по структурі, по якості, навіть по блиску до ниточки DMC за номером 930. Отже, виявляється, що фірма Золоте Руно інколи використовує комплектації не тільки нитки Madeira, але очевидно, що може також використовувати і інші відтінки інших виробників, коли їм це потрібно. От. І це ще не все, тому що через деякий час у мене закінчилися ще два відтінка ниток, які я знову ж таки також не могла знайти у палітрі Madeira. І знайшла їх знову ж таки у DMC. Це відтінок за номером 40. Ось спочатку я підібрала його в Madeira 1712, але це виявився не точно такий же ж відтінок. І я підібрала пізніше знову ж таки в DMC більш ідентичний. Це був 931 відтінок. Також 44. От також ось такий відтінок від фірми DMC. Отже, в цій роботі використано три відтінка ниток DMC. Як бачите, заміни не видно, неможливо відрізнити і побачити, де була зроблена заміна ниток. Значить, вони повністю ідентичні тим, які були представлені у наборі. Тепер ще також покажу вам саму схему і покажу, скільки приблизно не вистачало мені деяких ниток. Тепер подивимося на саму схему. Оскільки я вже вам повідомила, що мені не вистачило 15 відтінків, але декілька з них там буквально на декілька хрестиків, тому їх я до уваги навіть не беру. Я зараз хочу з вами розглянути, яких відтінків найбільше мені не вистачило. Це приблизно 4-5 відтінків на такі суттєво великі ділянки на вишивці. І побачивши все самі, ви можете зробити висновок, чи це дійсно упущення виробника, чи просто такий збіг обставин. Отож, насамперед, в мене закінчився відтінок за номером 36. Ось тут він, ось це його позначка. Крім того, що він використовується в чистому виді, на ось такій позначці, її я виділила жовтим кольором на своїй схемі. Крім того, відтінок за номером 36 використовується в двох блендах. В ось такій зірочці позначка, а також використовується ще ось в такій позначці він іде в нас. Тобто в трьох варіантах. І зараз я вам покажу, на якому етапі закінчився цей відтінок у мене. Отож, на цій схемі ось вся оця частина вишивалася вже купленими мною нитками. Ось тут іде цей відтінок. Ось тут не вистачило. Ось тут такий суттєва ділянка. Як бачимо, це не один, не два хрестики. Це дуже велика ділянка. І ось тут.
І ось тут. Тепер стосовно тих позначок, які ми казали, де у нас іде зірочка. Подивіться, повністю, де, верніше, не зірочка, а сніжинка. Ось усюди, де тут йшла сніжинка, в мене вже цього відтінку не було. Тобто, бачите, наскільки багато не вистачило мені цих ниток. Крім того, ще ось така також позначка, також мені не вистачило. Тепер наступний відтінок, це відтінок за номером 5 і 6. Ось такий трикутник чорний. Також не вистачило мені цього відтінку вже ось на цьому етапі. Ось тут. Ось це повністю місце. Я вишивала вже купленими нитками. Також на цьому листочку. Ось. Також бачимо, скільки не вистачило мені ниток. Суттєво, правда ж? Досить багато. Тепер наступний відтінок, якого також виявилось дуже багато не вистачило, це відтінок за номером 18-19. Ось ця стрілочка вниз. Також цей же ж самий відтінок знову ж таки зустрічається 18-19 у бленді. Ось у цій вісімці. Значить, тепер дивимося. Повністю весь сніг, ось це все місце на цій сторінці. Бачимо, тут кругом іде ось ця стрілочка. Повністю. Бачимо, як її багато. І ось тут також. Ось це все мені вже не вистачило. Також ось ця вісімка в мене замальована таким сірим відтінком, де йде бленд цього кольору. Також бачимо, дуже велика ділянка. Також вже мені не вистачило. І це все вишивалося у мене докупленими ниточками. Ще один відтінок, якого також дуже-дуже багато йде. Це номер 7 по 10. Ось такий овал нахилений. Він в мене також відзначений, зафарбований таким синім відтінком. Бачимо, де він іде в нас. Його легко видно тут. Ось тут. Ось тут. Так. Ось тут. Ось це все, де мені не вистачило цих ниток. Також ось ці оранжеві галочки. Також відтінок, якого досить багато в роботі використано. Ось тут також весь цей кущ. Тобто на цих ділянках вже я вишивала докупленими нитками. Як бачите самі, що робити з цією фірмою, вирішувати вам, вишивати чи ні, але от саме з цим набором, який називається «Зимовий захід», от в мене сталася от така неприємність. Тобто дуже суттєва нестача ниточок. Ну, це тепер більше не будемо говорити про сумне. Незважаючи на таку неприємність, все-таки сама робота має дуже гарний вигляд. Вона мені дуже подобається, виглядає просто казково. На жаль, мій фотоапарат, він зовсім не передає справжніх відтінків цієї картини. Насправді кольори значно яскравіші і навіть більш такі ніжні в деяких місцях. Фотоапарат робить їх більш такими сіруватими, а картина має більш відтінки блакитного кольору. От, сюжет мені дуже подобається. І хоча в мене були не зовсім приємні моменти під час виконання цієї вишивки, все-таки у мене залишилося дуже багато позитивних емоцій. Зараз, коли я дивлюся на ці будиночки, на цей пейзаж, вони мені дуже сильно подобаються. Я уявляю, як вона вже буде виглядати повністю закінчена разом з бекстічем і в оформленому вигляді. Коли я оформлю її,
Я обов'язково покажу вам вже її готовою. А також планую зняти ще відео про теперішні мої процеси, про деякі рукодільні покупки, які я зробила за останні декілька місяців. Ну і сподіваюся, що вже так надовго я пропадати не буду. Відео будуть виходити частіше. От. А на сьогодні все. І до наступної зустрічі. Па-па!